Вітаю вас. Час новин Львів. В студії Валерій Лазарчук. І просто зараз про основні події. Тиждень у Львові розпочався з автобусної аварії. Постраждали 10 людей. Детальний репортаж з проспекту Чорновола, де трапилося ДТП, далі у випуску. Як мінімум 10 львів'ян цього ранку не потрапили на роботу. Близько 10-ї години трапилася аварія на проспекті Чорновола. Зіткнулося два рейсових автобуси. Деталі події наразі встановлюють правоохоронці. На зупинці навпроти торгового центру зіштовхнулися 53-й і 31-й автобуси. У першого розбите заднє скло, у другого – лобове і понівечений бампер. За словами лікаря-травматолога, за допомогою до медиків звернулися 12 людей – пасажири та два водії. Один пацієнт з тих 12 госпіталізований, решта надано допомогу і скеровано на подальше лікування в поліклініки по місцю проживання. Мають всі поверхневі пошкодження шкіри, голови та обличчя. На місці події працювала слідчо-оперативна група. За однією з версій спричинив ДТП водій 31-го маршруту. Грім вдарив, хлоп перехрестився. Через аварію мерія анонсувала інспекцію усіх перевізників міста. Зараз встановлюються усі обставини події, вирішується питання про відкриття кримінального провадження. У лікарні швидкої допомоги наразі перебуває лише водій одного з автобусів. Постраждалих пасажирів не госпіталізували. Олена Кордоба, Час новин, П'ятий канал, Львів. Приховані ризики до Конституції. Турборежим, у якому пропрезидентська монобільшість підтримала ініціативи Володимира Зеленського, несе загрозу безпеці кожного українця. І якщо вони будуть ухвалені, то ми можемо отримати не Конституцію, яка триматиме країну в правовому корсеті, а скриньку Пандори. Ніби всі мали би розуміти, що Конституція не та річ, з якою можна експериментувати. Це закон законів, за яким живе усе суспільство, а не лише сьогоденна влада. А вона пішла недемократичним шляхом, начхавши на всі процедурні норми. Ні з ким ніхто не консультувався, не залучали експертів, що було завжди, навіть за часів Януковича. А цього разу суспільство було усунуте від цих процесів. В підсумку ми отримали тексти дуже низької якості, як за змістом, так і за нормативною технікою. Якщо такі зміни до Конституції відбудуться, то це неминуче закінчиться великими проблемами системними для нас з вами. І якщо команда Зеленського заявила, що вони прийшли на один термін і що вони потім підуть, то вони підуть, а ті зміни, які вони внесуть, не дай Бог, всю Конституцію, ми з вами будемо вимушені за них дуже дорого заплатити. Із 7 запропонованих президентом змін до Конституції особливо небезпечними є 3. Одна з них – законодавча ініціатива народу. Завдяки цьому документу опозицію можна в будь-який момент усунути від усіх процесів. А зважаючи на те, в який час ми живемо, то цей закон може перетворитися ще й на інструмент безпосередньої влади олігархів, а то й на законодавчу ініціативу Кремля. Не дуже варто й тішитися закону про дострокове припинення повноважень народного депутата, бо насправді процедура позбавлення мандата за кнопкодавство через суд може затягнутися на роки і закінчитися нічим. Простіше запровадити сенсорну кнопку. Так само роками може тривати суд і над прогульниками, які можуть банально рятуватися довідками від лікаря. Краще ввести голосування простою більшістю від присутніх у залі. Та в жодні ворота не лізе абсолютна влада глави держави над НАБУ та ДБР, які перетворяться на працівників Офісу президента. А ще Володимир Зеленський хоче утворювати незалежні регулятори на власний розсуд і призначати та звільняти їхніх членів, щоб закручувати гайки всім і вся. Конституція не обмежує сфери, в яких ці регулятори можна створювати. Зараз є регулятори в сфері енергетики, комунальних послуг, фінансових ринків, що і логічно. Але одного дня якийсь з президентів може вирішити створити собі за нелояльного парламенту паралельний кабінет міністрів. Запобігти абсолютній узурпації влади зараз може лише свідоме громадянське суспільство, бо опозиція у парламенті не має відповідної сили. А те, як болісно та миттєво реагує Офіс президента на глас народу з вулиці, ми вже бачили. У нас є завдяки там Революції Гідності і іншим процесам демократизації низової, є спроможність впливати на владу шляхом циркуляції інформації на низовому рівні для того, щоб, якби це пафосно не звучало, але зберегти інституційний конструкт країни після каденції цієї влади. Неважливо, скільки протримається нова влада – дві каденції, одну чи 5 місяців. Важливо не дати їй за цей час накоїти лиха.
Бо Конституція – це про те, як будуть жити наступні покоління, а не ця влада. Андрій Сиротяк, Андрій Борисов, «Час новин», «5 канал», Львів. Одинадцять нетверезих водіїв каталися Львівщиною. Такий результат з вихідних. За одну ніч патрульні виписали дюжину протоколів за п'яне водіння. Нагадаю, за таку їзду загрожує чималий штраф. Якщо вас злапали вперше, то з правами доведеться попрощатися на рік і заплатити більше 10 тисяч гривень. Якщо вдруге, то сума подвоюється, але за кермо вже сядеш через 3 роки. Якщо вас нічому життя не вчить, то штраф вже майже 50 тисяч гривень і 10 років без керма. А взагалі пощастить, якщо не наробити лиха. Тож будьте відповідальні. Під час застілля краще повішайте ключі від авто на свях. Прикордонники затримали браконьєрів. Чоловіки якраз ділили шкуру вбитого оленя. У Мостиськах за кілометр від кордону з Польщею пролунали постріли. Один із прикордонних загонів пішов шукати стрільців. Знайшли 2 озброєних жителів Старосамбірщини та тушу оленя. Дозвіл на зброю вони мали, але її відразу вилучила поліція. Горе-мисливцям тепер загрожує кримінальна справа за незаконне полювання. Можливо, через такі дії людини десь у лісі залишилось маленьке Бембі. Тож не робіть дурниць, поважайте світ навколо. Трагікомічна історія. Поліцейські відшукали таки дідуся, який втік з будинку престарілих. Моторного, але сивого парубка знайшли на зупинці в Дублянах. Дідусь не міг пояснити, як він туди потрапив. Як виявилось, 84-річний дідусь має родину на заробітках в Італії, а сам вже довший час жив у будинку престарілих. Працівники кажуть, дідусь хвацько зник із закладу. Спочатку виструбнув на сміттєвий бак, а потім на дах теплиці і ходу. Зараз дідусь нічого не пам'ятає. І смішно, і сумно. Подбайте про ваших близьких, особливо в такому літньому віці. Поцікавтеся, де вони і що з ними, адже всі ми люди. Понад 120 літрів крові щорічно здають львів'яни. Понеділок, 21 жовтня – День донора. Донорська кров – життєво важливий ресурс для критично поранених учасників бойових дій і людей з тривалими хворобами та травмами. Переливання крові та її компонентів щорічно рятує мільйони життів. Перед процедурою донорові не можна кілька днів курити, вживати алкоголь, жирну їжу, яйця та молочні продукти. Також потрібно зробити загальне обстеження організму. Унікальна реліквія стала гостем в одній із львівських церков. Привезені з Греції мощі апостола Андрія Первозванного розмістили у храмі ікони Пресвятої Богородиці Всецариці. Андрія називають Первозванним, адже він був першим з покликаних учнів Христа. Апостол загинув у 77-му році мученицькою смертю. За проповідування християнської віри його прив'язали до Христа. Для України вони є дуже особливими, оскільки це не просто перший, хто був покликаний на служіння і став учнем Ісуса Христа, Андрій Первозваний. А за переказами, саме він був на Київських кручах, Андрій проповідував віру Христову на наших землях, пророкував появу Києва, що тут буде велике місто з золотими куполами, віра Христова розійдеться по всіх околицях. Помер Андрій Первозваний у місті Патри в Греції. Саме там і зберігались його мощі. Їхня частинка розміщена у срібній ступі, і це не просто так. Такий вигляд реліквії, тому що святий апостол стопами торкався нашої землі. Ми віримо йому, віримо Богові, віримо, що він апостол святий, молимося всім святим для того, щоб вони допомагали нам в наших потребах. Ми дуже раді, що в нашу церкву привезли таку реліквію, як мощі Андрія Первозваного. До 27 жовтня мощі апостола Андрія Первозваного будуть у храмі ікони Пресвятої Богородиці Всецариці. Цілий тиждень богослужіння будуть присвячені святому. Потім реліквія помандрує Львівщиною, адже багато парафій захотіло її побачити. Анастасія Кудлата, «Час новин», 5 канал, Львів. Театрали, співаки, інтелектуали.
Музиканти і навіть відеооператори. Всіх їх об'єднує пласт. Особливо в День пластуна. Цьогорічне свято особливе, бо святкують ювілей. 30 років відродження організації на Батьківщині. Організація, яка перейшла крізь роки. Її заснували Петро Франко, Олександр Тисовський та Іван Чмола. Від самого початку український скаутинг набирав шаленої популярності. Коли ж прийшли совєти, то існування організації, яка сповідує усе українське, для них було, мов шило, у відомому місті. От вони і зробили все, аби організація померла. Так сталося і в Україні. Але за кордоном зберегли традиції та цінності. Коли ж СРСР пішов у небуття, пласт знову спалахнув, мов Фенікс. Вже 30 років він відновлює свою велич на Батьківщині. У самих пластунів є декілька великих свят. Днями від значили День пластуна. Для Софії це вже не вперше, але кожного разу особливо. Цікаво, бо тут є дуже цікаві різні акції. От через них особливо цікаво, тому що ти можеш знайомитися з іншими людьми, можна дізнаватися різну інформацію для тебе, корисно. Я тут вчуся в таборах, наприклад, ми вчимося. Ми вчимося різному, ми вчимося виживати, ми вчимося природі бути, ми вчимося бути такими, що ми все можемо, ми все маємо, подолаємо, і все ми це маємо робити дружною компанією, тобто все має бути гуртом. І тут ми вчимося дружби один з одним. Коли у пласт приходять найменші, то вони потрапляють у рій. Далі стають юнаками, пізніше старшопластунами і вже в поважному віці сеньорами. Як то кажуть, колишніх пластунів не буває. Аня ж перейшла в юнацтво. На камеру соромиться ще говорити, але переконана, тут її навчать із цим боротись. Я зараз в кухні Соломії Крушницької, мене номер число 14, і я з 5 років пласту. То, що треба багато, то, що багато знайомства, то, що я не була скромнячкою. У нас був один табір перед тим, коли ще ми ставали юначками, там був такий цікавий табір. Там пів на батьстві були, пів в юнацтві були. І от тепер ходили в юнацтво. На самому святі пластуни змагались у театральній майстерності, демонстрували свої акторські та танцювальні здібності. Окрім того, на фестивалі організували декілька локацій, де пластуни змагалися у настільних іграх. Такі святкування організовують кожного року. Назар Онисько, Анастасія Кудлата, «Час новин», «5 канал», Львів. Любить малювати тварин, людей та рідний Львів. Мабуть, саме це найкраще опише львівську художницю Лесю Квик. Чергова виставка місткині показала нові роботи. Леся Квик каже, малює стільки, скільки себе пам'ятає. Навчалась у коледжі прикладного мистецтва імені Івана Труша, а потім закінчила Львівську академію мистецтв. Її роботи зберігаються у Львівській картинній галереї, Національному музеї та багатьох приватних колекціях. Художниця використовує як полотно не тільки папір, а й скло та шовк. Зараз працює книжковим графіком та оформлювачем книг. Найперше, що би я хотіла, це показати, що кожна людина може малювати, що Львів чудовий, що його треба малювати, спостерігати тварин, тому що природа завжди дає можливість вам намалювати таке, що ви не можете придумати. Оце спостереження має розвивати кожен художник. У Лесі Квик вже було багато виставок не лише в Україні, але й в Польщі та Німеччині. Та кожна наче перша. Цього разу були представлені нові графіки художниці. Їх 17 виконані гелевою ручкою. Я мав можливість спостерігати за творчістю Лесі вже декілька років. Леся є колежанкою моєї дружини. Я бачив, ніби, напевно, трохи, як її картини змінювалися. Зараз приємно бачити, що в її картинах з'явилося, і в графіці з'явилося більше кольору. Вона стала якась більш емоційна. Мені дуже подобається формат виставки, що це така досить домашня атмосфера. Тут прийшли всі знайомі люди. Роботи в мінімалістичному стилі, власне, мені дуже до душі, тому що оскільки я дизайнер, то я люблю шукати в лініях щось таке цікаве і приховане. Леся Квик закінчила музичну школу імені Соломії Крушельницької, але дуже тішиться, що не стала музикантом. Каже, малювати – це зовсім по-іншому і особливіше для неї. Анастасія Кудлата, Андрій Борисов, «Час новин», «5 канал», Львів.
На цьому в мене все. Гарного настрою, приємних новин. Залишайтеся на 5-му каналі. І нехай щастить.